Привіт, друзі! В цьому відео я покажу вам найпростіший спосіб створення паттернів в Adobe Illustrator. Ми намалюємо зимовий паттерн з ялинками та застосуємо його для дизайну подушки. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, для початку я створила робочу область розміром 575 на 575 пікселів. Переходимо в пункт меню View і вибираємо опцію Show Grid – показати сітку. У нас з'явилась сітка, яка буде необхідною для розміщення елементів в паттерні. Малюємо перший елемент – ялинку. Вибираємо з панелі інструментів шестикутник, натискаємо один раз лівою кнопкою мишки, нам потрібно три сторони, тому натискаємо ОК. І розтягуємо наш трикутник, формуючи фігуру подібну до ялинки. Тепер створюємо прямокутник. Це буде стовбур ялинки. Далі пером намалюємо лінію. Продублюємо її. Виділимо дві лінії, зробимо більш пологий нахил і ще раз продублюємо їх нижче. А тепер відобразимо по горизонталі. Ось так. Далі виділяємо всі чотири лінії і ще раз дублюємо нижче. Тепер виділяємо лінії разом з трикутником, вибираємо інструмент Shape Builder та з зажатим Option видаляємо лишні. Виділяємо все, крім фігур з чорною заливкою, і також видаляємо. Перетягнемо ялинку вліво та трохи зменшимо її. Розмістимо дерево по сітці, так як я показую на екрані. Згрупуємо всі елементи. Дублюємо та розміщуємо правіше і нижче. Навколо ялинок за допомогою еліпсу з зажатою клавішою Shift намалюємо ще декілька снігових кульок. Хочу нагадати, якщо ви малюєте разом зі мною, публікуйте свої роботи в Instagram з хештегом Gloriant і позначайте аккаунт UntBuild. Всі ваші роботи я виставлю в сторіс мого аккаунта. Тепер підберемо колір. Я скористаюсь сервісом по підбору палітр Colors.co. Мені подобається ось ця палітра. Я зроблю її скрін та вставлю його на робочу область. Пепеткою розфарбую ялинки. Далі виділю сніг. Для того, щоб не виділяти кожну сніжинку окремо, перейду в Select, Same, Fill Color і пепеткою зміню всім сніжинкам колір на білий. Намалюю квадрат, це буде наш фон. І зміню його колір на синій. Переносимо його на задній план. Видаляємо палітру, вона нам більше не знадобиться. А тепер подивіться, як просто створюється паттерн. Виділяємо все, переходимо в Object, Pattern, Make. Тут з'являється меню з налаштуваннями, але мені повністю підходять стандартні налаштування. Тому я натискаю клавішу Done, малюю фігуру і змінюю їй заливку на наш паттерн. Все працює, безшовний паттерн готовий. Тепер давайте вставимо його у мокап подушки. Копіюємо прямокутник з паттерном. Відкриваємо макап у фотошопі, відкриваємо шар, в який необхідно вставити дизайн, вставляємо, розтягуємо пропорційно. І ось такий фінальний дизайн подушки у нас вийшов. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Буду вдячна за ваші коментарі, лайки і підписки на канал. З вами була Адолька. До зустрічі!